Всім добрий ранок читачам і підписникам спільноти «Інформнапалм». Сьогодні у нас розпаковка. Всіх цікавило питання, а що знаходиться в кишенях мертвих мусорів? Ну, от розглянемо один приклад. Ось, бачите, все насипано. Дивимося. Спочатку у нас що? Візитівка таксі. І одразу скажу, воно вам не понадобиться. Далі бумажка. В бумажці сказано, що треба кому-то позвонити в Сахалінську область. І, звичайно, руснявий паспорт. Прошу не повторюйте за мною, у мене руки оброблені антисептиком. І тут у нас, на фоні величної двоголової курки, громадянин Медведєв Гриша, 86-го року народження, аж з Владивостока. Гриша приїхав в Україну вбивати ненавісних фашистів. Поэтому Гриша зараз удобряє українську землю. Для того, щоб не було спорів і тому всякого подібного, ми подивимося, а де ж у нас Гриша жив? А Гриша у нас жив в місті, Господі прости мене, Владивосток, на іншому краю світу. Дальше у нас якась, непонятна херня під названням типа молитва московських попів. Понятное діло іконка. Оце називається фублі. І справочник їхній по тактичній медицині. Смесь говна і палок колись подарю адекватним тактикмедам. Вони його розберуть і розкажуть, що з нього. Шеврон обозначає місцину, звідки приїхав Гриша. Ну і саме інтересне, як в часах Другої світової війни у нас тут якась хрень. І ця хрень називається письмо солдату. Я не буду казати про кількість граматичних помилок того дебіла малолітнього, кого писав цей, але я, людина, яка не вчала російською, можу сказати, що написано лайново. Тому на ваші питання, що робить «Інформнапалм», відповідає «Інформнапалм» і ваше, що боженька. Всім гарного дня!